Рада вітати вас. Час погоди на телеканалі «Місто». За прогнозами метеорологів, погода в Україні кардинально не зміниться. Скрізь триватимуть дощі зі снігом. Подекуди можливі прояснення. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 0 до 7 градусів помірного тепла. Переважатиме північно-західний вітер. Детальніше про синоптичну ситуацію у кожному регіоні України пропоную дізнатися за мить. У центральних областях України пройдуть дощі зі снігом. У Вінниці можливі прояснення. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 0 до 2 градусів помірного тепла. Термометри у Вінниці, Кропивницькому та Черкасах в день покажуть 0 плюс 2 градуси. На півдні країни на більшості територій очікується хмарна погода без опадів. Дощі зі снігом пройдуть лише у Запоріжжі. У Сімферополі також дощитиме. Температура повітря коливатиметься загалом у межах від 1 до 7 градусів помірного тепла. Термометри у Запоріжжі та Одесі покажуть 2-4 градуси вище нуля. Плюс 1, плюс 3 буде в Миколаєві та Херсоні. У Сімферополі повітря прогріється до 5-7 градусів. Дощі зі снігом не залишать поза увагою східні області України. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 0 до 4 градусів помірного тепла. Отже, температура повітря у Дніпрі становитиме 0 плюс 2, плюс 2, плюс 4 буде у Донецьку. Вдень у Луганську та Харкові від 1 до 3 градусів вище нуля. У західних областях, за даними метеорологів, триватиме негода. Дощі зі снігом пройдуть скрізь. Температура повітря коливатиметься загалом у межах від 0 до 3 градусів помірного тепла. Термометри у Львові покажуть плюс 1, плюс 3 градуси. Від 0 до плюс 2 буде у Івано-Франківську, Ужгороді та Луцьку. У Чернівцях, Рівному, Тернополі та Хмельницькому вдень очікується 0, плюс 2 градуси. На півночі України пройдуть дощі та дощі зі снігом. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 0 до 2 градусів помірного тепла. Отже, термометри у Києві, Сумах та Чернігові покажуть близько 0 градусів. 0 плюс 2 очікується у Житомирі. За прогнозами синоптиків, на Полтавщині переважатиме хмарна погода, дощі зі снігом пройдуть скрізь. Термометри загалом зафіксують коливання температури повітря у межах від 0 до 2 градусів помірного тепла. Про погоду в Полтавській області детальніше. Термометри у Великій Багачці, Хоролі, Миргороді, Ршишаках, Диканці та Решетилівці зафіксують близько 0 градусів. Синоптики прогнозують дощі, можливий сніг. Температура повітря у Машівці, Новосанжарах, Кобиляках та Козельщині коливатиметься у межах від 0 до плюс 2 градусів. Погода буде хмарною, дощовою, також можливий сніг. Термометри у Карлівці, Чутовому та Котельві покажуть 0 плюс 2. У Зінькові має бути близько 0 градусів. День буде похмурим, опади пройдуть скрізь. Температура повітря в Оржиці, Семенівці, Глобиному, Кременчуці та Горішніх Плавнях протягом дня буде близько 0 градусів. Погода залишиться хмарною, можливі дощі зі снігом. Температура повітря у Гадячі, Лоховиці, Лубнах, Чорнухах, Пирятині та Гребінці коливатиметься близько 0 градусів. Метеорологи прогнозують хмарну дощову погоду, можливий сніг. У Полтаві у середу 12 грудня синоптики прогнозують хмарну погоду, також очікуються дощі зі снігом. Температура повітря по місту вночі буде близько 0 градусів, день від 0 до плюс 2. Переважатиме північно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. Інформація надана українським гідрометцентром. Тож таку погоду обіцяють нам синоптики. За народними прикметами, якщо грудень морозний та сухий, сухими будуть весна та літо, теплий та сирий до затяжної зими і пізньої холодної весни. Нехай ваш настрій не залежить від погоди. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Сміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Міста».